ефірі новини середи 2 жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. На Донеччині загинув Олександр Мотильов з Ямпільської громади. Росіяни завдали удару по енергетичним об'єктам Шосткинського району. Розпочала все з нуля. Історія кондитерки з Глухова, яка була вимушена переїхати на Київщину. На війні загинув Олександр Мотильов з Ямпільської громади. Про смерть воїна повідомила Ямпільська селищна рада. За її інформацією, свій останній бій військовослужбовець прийняв 28 вересня поблизу населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області. Ямпільська, Глухівська та Шосткинська громади були знеструмлені через нічну атаку на енергооб'єкти Шосткинського району. За інформацією міського голови Шостки Миколи Ноги, росіяни били шахедами, уразивши ряд об'єктів критичної інфраструктури. Завдяки роботі енергетиків електропостачання району вдалося відновити. З 3 жовтня прямі електропотяги курсуватимуть зі станції Неплюєве до станції Конотоп. Про це кореспонденти на межі дізнались в регіональній філії Південно-Західна залізниця. Потяг 6541 із початкової станції Неплюєве відправлятиметься о 4.50, на кінцеву станцію Конотоп прибуватиме о 7.11. Потяг 6542 з Конотопу відправлятиметься о 8.52 і прибуватиме в Неплюєве об 11.02. Потяг 6543 зі станції Неплюєве відправлятиметься об 11.22 і прибуватиме на кінцеву о 14.07. Потяг 6544 з Конотопу відправлятиметься о 13.33 і прибуватиме в Неплюєве о 16.13. Потяг 6545 із початкової станції Неплюєве відправлятиметься о 16.37 і на кінцеву станцію Конотоп прибуватиме о 19.03, а потяг 6546 з Конотопу відправлятиметься о 20.12 і прибуватиме на кінцеву о 22.24. З детальним розкладом руху електропотягів можна ознайомитись на сайті «Межа Сіті». Налагоджений бізнес, що приносив прибуток, постійні клієнти та рідний дім. Усе це лишилось в Глухові для кондитерки Ігри Павленко. Через напружену обстановку разом із родиною вона переїхала в інше місто. Що стало останньою краплею та як це – почати все з нуля? Своєю історією глухівчанка поділилася з нашими журналістами. За кілька років глухівчанка Іра Павленко перетворила любов до десертів у власну справу. Приготовані нею торти та тістечка були на святкових столах чи не всіх містян. Каже, починала працювати ще в декреті, пробувала різні рецепти, помилялася та пекла заново. Та врешті досягла успіху в кондитерстві. Як усіх розкачуєшся, тебе ніхто не знає. Таку ціну ставиш, що у мене було навіть мінус 30 гривень. Чоловік не знає, але вже буде знати. А потім якось, то знаєте, сарафанне радіо. Да, бо зараз я починаю з нуля, і я не розумію, що мені робити. Сарафанне радіо не працює, тому що там мене люди знали. Я там була корінна, а тут спустя 3 тижні зі мною почали здороватися сусіди. Я думаю, ого. Я тут уже майже своя. Майже своя, як жартома, через силу називає себе кондитерка, вона в Ірпені на Київщині. Виїхати в безпечніше місце, зізнається, наважувалася довго. До певного моменту завантажувала себе роботою по максимуму, щоб відволіктися від реальності. Коли чуєш вибухи, і якщо вони десь там у селі біля Глухова, не так страшно. А коли це вже летить через тебе, я перший раз побачила, перший раз почула дрони, я до цього не чула. Я так міцно спала вночі, коли вони літають. От я роботою настільки себе загружала, щоб я спала без задніх ніг. І ми не чули. Я закривала вікна все. Переломним моментом стала ніч на 20 серпня. Тоді росіяни випустили по Глухову 4 ракети та 6 кабів. Відтоді обстріли не вщухали. Та після безсонних ночей містяни виходили з коридорів і сховищ і рухалися далі. Іра також брала замовлення і продовжувала жити. В один із днів, згадує, пила чай з подругою на кухні, коли неподалік пролунали вибухи. І кожен вибух, і оце наступний, і ти думаєш, господі, хоч би не сюди, може це егоїзм і ще щось. Ну ти так боїшся, так тремтиш, закриваєш ті очі і думаєш, все, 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 закінчило, все. А воно все бахкає, бахкає, ти сидиш, вже не знаєш. Після ситуація у Глухові та загалом на прикордоні загострилася. Іра каже, боялася лишити дитину спати у власному ліжку. А потім якось у мене чоловік сидів ввечері із сусідами у дворі, це було пізно, і летіла така гаряча точка. Він дуже-дуже злякався.
Ну і оце все, каже, все, давай, їдемо на тиждень, пересидимо. Врешті Іра виконала крайнє замовлення в Глухові. Під звуки вибухів пекла весільний торт. Після з сім'єю вирішила поїхати до рідних в Ірпінь на тиждень. А потім почалося, дзвониш кожного дня в Глухів, ну як там, що, ну може все. Ми реально брали на тиждень речі. Тільки оце такі, ну, літні. Ну, взагалі, я збиралась такі, я не знала, що мені збирати. Я стояла в ступорі, я так ридала, що я не хочу їхати. Це важко було. І ми дзвонили свекру, на свекру там залишився. Він каже, ні, сидіть там, страшно. Лише в Ірпені Іра зрозуміла, як обстановка в Глухові вплинула на її доньку. До цього, розказує, малеча просто ховалася за маму і ніяк не показувала пережиті емоції. Вона шугається, от гепнула щось там в Ірпені, щось упало, там же стройки візді. Гепнула і вона боїться конкретно. Ну там прям в Глухові, що не було, типу, отак от, ні, не було. Ночі в новому місті стали спокійнішими, однак морально далеко від дому глухівчанці бути складно. Довкола все чуже. Вільних місць у державному садочку немає, а приватні, яких в Ірпені повно, родина собі дозволити не може. Як мінімум тому, що Іра лишилася без роботи і починає улюблену справу з нуля. І у мене 3 тижні не було духовки. Казала, та хай, типа, мебель приїде, і типа, тоді ми поставимо її. І мене так тягнуло до тої духовки, що я кажу, ні, привозьте, це мебель ще... А вдруг не місяця більше буде, ну, типа, затримають. Ось. І мені її привезли, я почала пекти. Пекла перший торт тут на 20 років своєму брату. Це був як ковток свіжого повітря. Я така була рада. Зараз Іра намагається просувати свою робочу сторінку в соцмережах, але новій кондитерці, попри гарні роботи, місцеві жителі поки не довіряють. А реклама верпінських блогерів не дешева, тому вона імпровізує як може. Дитину мою на день народження запросили, що я якось мені ніякого, я людей не знаю. Ну, дітей знаю, тому що дитина в мене така общительна. Так що і нас на день народження запросили. Ну і що ви думаєте, я набилася своїм тортом? А що мені робити? Ну. Кондитерка сподівається, що ситуація у Глухові стабілізується і вона повернеться додому і до свого бізнесу. Каже, що якби не дитина, то вже зараз би їхала назад. Та поки Іра адаптується в Ірпені та вірить, що місцевим жителям прийдеться до смаку її випічка. 1 жовтня в селищі Вороні сталася пожежа по вулиці Глухівській. Як встановили рятувальники, на відкритій території загорілися залишки сухої рослинності на площі до 2 гектарів. Через сильні пориви вітру полум'я перекинулось на поруч розташовані дерев'яні будівлю та житловий будинок приватного домогосподарства, що не експлуатується. Села Богданівка напередодні ввечері сталася аварія. Як інформує поліція, 41-річний водій мотоциклу зіштовхнувся зі стоячим на краю дороги мотоблоком «Кентавр», яким керував 70-річний житель села. Внаслідок аварії мотоцикліст серйозно травмувався і був доставлений до медичного закладу. Попередньо обидва водії були тверезі, але мотоблок з причепом не був обладнаний світловідбиваючими елементами, що недопустимо в умовах темряви чи сутінок. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Вся правда про життя на прикордоні на ютуб-каналі «На межі». З перших днів повномасштабної війни незламна Сумщина зазнає масованих ударів ворога. Російські військові б'ють по школах, дитячих садочках та житлових будинках, обстрілюють міста і села, вбивають та калічать людей. На півночі області воєнні злочини окупантів фіксують журналісти на межі. Шостка, Ямпіль, Середина, Буда, Глухів, Знопновгородське, Береза, Есмен, Шалигине, Дружба та Свеса. Наші журналісти працюють в кожній громаді Шосткинського району для того, щоб ви знали правду, а світ бачив справжнє обличчя путінського режиму.
Ми розповідаємо про обстріли мирних населених пунктів, цинічні удари росіян по людям. Знімаємо там, куди не доїжджають інші. Ділимося з вами ексклюзивними кадрами з місця подій та розповідями людей, які бачили все на власні очі. Не копіюємо чужі матеріали, а знімаємо самі. Особисто перевіряємо кожну новину, що надходить з прикордоння. І гарантуємо якість і об'єктивність кожного журналістського матеріалу. Підпишіться на межі, щоб знати правду.